правоохоронці затримали підозрюваного у справі про вбивство 18-річної дівчини з Андрушівки. Під час раптової виникли суперечки, молодик позбавив її життя. Правоохоронці зібрали достатню кількість речових доказів, свідчення тяжкого злочину і причетності молодика. Впродовж останніх 2 місяців житомиряни отримують платіжки за спожитий газ із неправильними показниками. Прийшло 589, ніхто там не проживає. Я принесла показники, зняла показничок і ходила до них. Хорошо, ми зробимо перерахунок. Перерахунка не зробила вже 2 місяці, одна й та сама сума приходить. Звідки? З потолка беруть чи звідки? Я не розумію. У Житомирі розпочали флешмоб із плетіння сіток для військових. Сьогодні міські публічні бібліотеки, спілка жінок Житомирщини плете сітки. Завтра ми викликаємо управління культури Житомирської міської ради підтримати наш челендж по плетінню сіток. Працівники поліції області затримали 24-річного чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві 18-річної жительки Андрушівської громади. На даний час відомо, що парубок призначив зустріч дівчині. Вони зустрілися ще у п'ятницю. І під час раптової виникли суперечки, молодик позбавив її життя. Правоохоронці зібрали достатню кількість речових доказів, свідчення тяжкого злочину і причетності молодика. І фактично 20 вересня затримали його. Він переховувався у лісопосадках за селами Андрушівської громади. На даний час хлопець затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Нагадаємо, що 19 вересня у селі Гальчин Андрушівської громади знайшли мертвою 18-річну Дарину Андрійчук, яка припинила виходити на зв'язок із рідними 16 вересня. Наразі триває досудове розслідування. Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному. Ви неправильно мені показники ставите. Ну, розумієте? Впродовж останніх 2 місяців житомиряни отримують платіжки за спожитий газ з некоректними показниками. Ну, ось як ми перейшли на цей «Нафтогаз», то у мене така проблема з'явилась. Я прийшла 2 місяці назад, попросила, щоб мені допомогли зробити сторіночку, щоб передавати через Viber. І в мене виходить, що на цій сторіночці мої показники і паралельно ще хтось передає. У мене там десь біля 100 кубів, а там за 1000. І це ось десь 2 місяці пройшло, поки що знову мені така квитанція прийшла на 2500. А «Нафтогаз» я прийшло 589, ніхто там не проживає. Я принесла показники, зняла показничок і ходила до них. Хорошо, ми зробимо перерахунок. Перерахунка не зробила вже 2 місяці, одна й та сама сума приходить. Звідки? З потолка беруть чи звідки? Я не розумію. Вони приходять, фотографують. 10.45 на щотчику. Нам тут пишуть 23.92. Чого так? Я не можу поняти, де вони взяли. Ми не беремо за власним бажанням обсяги споживання газу у наших клієнтів. Ми звертаємося до платформи оператора ГТС. Звідти ми отримуємо інформацію про спожитий газ по кожному клієнту. І саме ці обсяги ми відображаємо в рахунках. Побачили, що багато людей говорять про те, що вони не збігаються, що вони спожили набагато менше, або взагалі вони отримають нуль чомусь від нас. Ця ситуація є індивідуальною. Коли в людини виникає таке питання, вона з'ясовує ситуацію з оператором ГРМ, з показниками і бачить інформацію. Якщо ж споживач бачить, що в особистому кабінеті, чи в чат-боті, чи в той спосіб, який він передавав онлайн, інформація не відображається, просимо його одразу зреагувати. Споживачі вже знають нашу сторінку у Фейсбуці, пишуть часто, говорять, чи звертаються теж телефоном. І такі моменти коригуються. Тут немає нічого страшного. Якщо ж споживач через якісь обставини не може щомісяця подавати, так, він не подає показник, тоді, відповідно до умов кодексу, здійснюється прогнозоване нарахування. Звичайно, воно не завжди один в один співпадає з реальним споживанням газу тим чи іншим абонентом. Але знову ж таки, при зверненні абонента до оператора ГРМ відбувається коригування показників.
В окремих випадках люди взагалі не отримують платіжки за спожитий природній газ. Ми радимо не чекати на паперову платіжку, зайти в чат-бот, в Viber, в Телеграмі, в Facebook-месенджері або в особистий кабінет MyGas.ua і там завантажити електронну платіжку. Вона має таку саму силу, такі самі показання, такі самі нарахування, як і в паперовій платіжці. Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному. Опалення у медичних закладах підприємство «Житомиртеплокомуненерго» планує увімкнути раніше офіційного початку опалювального сезону. До лікарні номер 2 тепло надходитиме від 2 котелень. Ця розміщена по вулиці Шухевича. Звідси до другої лікарні подається тільки гаряча вода. Зараз я додала рівень горіння котла, щоб була більша температура гарячої води. Зараз у нас більше іде газу, бо на вулиці холодно. Сход газу, тому що на вулиці холодно. З початком опалювального сезону ця котельня буде законсервована. Ми переходимо на роботу від районної котельні, яка забезпечує подачу теплоносія на будівлі лікарні. І на гарячу воду. Основна котельня, від якої надходитиме тепло до другої лікарні та перинатального центру, розміщена на проспекті Миру. Усе обладнання пройшло перевірку. Через цей лаз працівники залазили в котел, зробили там ремонт, і я на даний момент його замурував і заштукатурив. В літній період у нас працює котельня на Шухевича, для того, щоб не розпалювати, не витрачати газ, так як немає потреби. Там необхідність 1,22 гігакалорії і на гарячу воду 0,36 гігакалорії – це не така велика потужність для того, щоб працювати цією котельною. А взимку котельня знаходиться на проспекті Миру, де опалюють житлові будинки також. На даний момент температура в лікарні від 18 до 20 градусів. Температура по нормі повинна бути не менше 21 градуса в палатах. Ми стежимо за температурою в палатах. А якщо в цілому по лікарні спаде до 17-16 градусів або нижче, будемо писати листа до теплокомуненерго, щоб вони почали подачу теплоносія для лікарні. В палатах більш-менш нормально. У нас не холодно, закриваються двері, все нормально. Опалювати житлові будинки у Житомирі розпочнуть, коли 3 дні поспіль температура повітря не перевищуватиме плюс 8 градусів. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному. Позашляховик вартістю 150 тисяч гривень для військовослужбовців Збройних сил України придбали представники обласної спілки азербайджанців. Гроші на авто збирали впродовж тижня. Автомобіль вже сьогодні відправлять на Донеччину для виконання бойових завдань. Ми організовували це молоддю. Ми хотіли влаштувати збір коштів, тобто ми прикріпили якби карту, але з цього нічого доброго не вийшло, тому що люди вже виснажені. Я десь читав, що у 16 разів впала допомога з початку війни на сьогоднішній день. І після цього ми звернулися до наших старших, тобто кажемо, ми почали збір, але не можемо купити машину. Що нам робити? Зібралися за круглим столом, і наші старші сказали, обняли і сказали, не переймайтеся, ми допоможемо, ми це зробимо. Якщо вже взялися, тобто назад дороги немає. І потім вже, бо є хтось один дав там 5 тисяч, хтось 10, хтось 20. Дякуємо, що хлопці допомагають, не забувають, що йде зараз війна у нас, триває з агресором. І дякую хлопцям азербайджанської діаспори, те, що вони надають автомобіль хлопцям. Будемо боротися рогом, будемо бити їх. Анжеліка Нестерчук, Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному. В Житомирі розпочався флешмоб з плетіння маскувальних сіток для підрозділів Збройних сил України. Сьогодні у ньому взяли участь понад 20 людей. Серед них – відвідувачі та працівники міської бібліотечної мережі імені Василя Земляка. Щоденно до флешмобу долучатимуться нові організації, установи та підприємства міста. Щоб дуже не було натягнуто, бо як ми натягуємо, то ця тканина що робить? Скручується просто. І не дуже звисало, щоб не було таких, що десь зачепиться, знаєте, не там, де треба. Захисні маскувальні сітки оберігають наших воїнів, зберігають, захищають, маскують орудія. І таким чином ми йдемо до перемоги. Наша маленька частинка нашої праці, вона допомагає нашій перемозі. Ми тут зібралися люди різних професій, різних напрямків. Но об'єднало нас всіх одне – те, що ми хочемо перемоги
і допомогти нашим Збройним силам у нашій перемозі. Ми стараємося сюди вкласти всю свою душу, щоб як берегині зберегти життя нашим хлопцям. І вони дійсно приїжджають і кажуть, що не тільки маскувальна сітка закриває їх фізично, а ще й енергетично. Залежно від кількості людей, за день можна виготовити від 2 до 5 маскувальних сіток. Тема є дуже актуальною, тому що одна сітка – це, можна сказати, збережене життя однієї людини, захисника нашого. Тому проблема є досить актуальною. Сітки сьогодні дуже потрібні. Тому виникла така ідея, що передавати кожний день ініціативу організаціям, структури, які не знайшли мотивацію вийти на цю гарну справу, щоб вони були змотивовані. І, можливо, до Покрови ми зробимо багато сіток і такі протягом 10-2 тижнів, 20 днів проведемо такий марафон, челендж або такий естафету. Таку естафету. Чим більше буде тривати такий марафон, такий проект, тим більше сіток ми сплетемо і тим більше життів ми врятуємо. Флешмоб триватиме до 14 жовтня. Сьогодні міські публічні бібліотеки, спілка жінок Житомирщини плете сітки. Завтра ми викликаємо управління культури Житомирської міської ради підтримати наш челендж по плетінню сіток. Володимир Шолдрук, Олексій Черко. Новини на Суспільному. Понад 10 кілограмів випічки для військовослужбовців виготовили під час занять з кулінарії у міській соціальній майстерні. Посипаю його цукром. Так, сип. Тепер можеш ложечкою розтерти його по всьому тісту. Так. Ну, добре. Робимо надріз такий. І, Саша, йди допоможи мені, і будемо отак ось його по колу загортати. Давай, двома руками. Випікати печиво та булочки людей з інвалідністю навчають впродовж 2 годин у групах по 3-4 людини. Ми поки що вибираємо таке, щоб воно було простеньке, щоб їм легко це було зліпити, скажімо так, швидко в нас дуже це виходить, тому що діти справні, різні діти, але вони всі стараються, і вони дуже стараються робити так, як їм показуєш, розказуєш, і вони молодці всі. Я сьогодні робила ТВЛУ Юлі, допомагала на духовці. У мене все виходить, у мене вдома класливо допомагають мама та бабуся. А часто я сама ловлю таке. Та тут навчилась. Та й вдома батьки допомагали навчитися такому. Солодощі для військовослужбовців виготовляли понад 20 людей. Так як наші підопічні – це люди з особливими потребами, вони мають навчитися самостійно себе прогодувати в цьому житті, так як все ж таки батьки їх більше жаліють, більше за ними ухажують, а тут все ж таки професійно ми їх навчаємо готувати. Ми намагаємося також вести і патріотичне виховання, ми розповідаємо про те, що зараз відбувається в країні, і ми теж хочемо долучитися своїми руками, зробити щось корисне для наших військових, особливо для поранених. І тому вирішили напекти пиріжків і передати їх у шпиталь. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Від 1 вересня у Житомирі буде хмарно. Протягом дня йтиме дощ. Температура повітря від 9 до 12 градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Весь день дощитиме. Температура від плюс 7 уночі до 12 в день. У Коростені буде хмарно із сильним дощем. Температура повітря протягом доби від 8 до 12 градусів. У Малині очікується хмарна погода. Дощитиме. Температура від 8 до 12 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з дощем. Температура повітря від 7 уночі до плюс 12 в день. У Олевську очікується хмарна погода. В другій половині дня йтиме дощ. Температура від 7 до 13 градусів. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.